Вірний друг чи набагато більше? Синочок. Я його виростив з маленького. Він у мене як синочок. Мой малыш, мой ребеночек. Папе. Папочки. Все, ніхто тебе не обидит, папа рядом. Цього малюка від народження кличуть Соломоном. І хоч назва його роду зобов'язує мати пишну гриву, але на камеру цей хлопець може похизуватися, хіба що зачіскою під нуль. Такі вже особливості породи. Він – китайський чубатий бренді. Півтора года. Тобто парень у нас з характером. От, він любить у нас поспати під одеялом. Він любить у нас дуже покушати. І дуже любить у нас петь. У свої півтора він перший хлопець на районі. А головне – патріот країни свого господаря. Тож не дивно, що в репертуарі має українські пісні. До рішення взяти малюка у родину Андрій підійшов свідомо, ретельно вивчив породу і нюанси догляду. Це гіпоалергенні собаки. На них нету алергії і нету у них шерсті по квартирі. От із-за цього просто їхня достопримечательність. От цієї породи. Из-за этого мы решили. У меня аллергия просто на шерсть. Я вот решил завести себе такую собачку. Китайські чубаті мають відмінний характер, люблять увагу і терпіти не можуть самотності. Тож за нагоди нагадують про це господарям. Вони дуже доброжелательні. У них немає такого, що агресії ніякої не проявляють ні к кошкам, ні к собакам. Вони зживаються з любими животними. І без того райдужне життя Соломона було б сповна щасливим, якби поряд була симпатична подруга. Зараз чоловік в активному пошуку ідеальної нареченої. Нам треба така дівчинка дуже лагідна, темпераментна, щоб була лиса також. Ну, бажано лиса. Ну, якщо є можливість, то можна і пухову дівчинку. Наш хлопчик ще не гулявши, але вже проситься до дівчинки. Ареал представників сімейства Агамових – пустельна і посушлива Австралія. Але такі мініатюрні дракони добре приживаються і в звичайних квартирах. І хоч за комуналку поки не платять, та заслуговують прихильність господарів іншим. Я не вирішувала їх заводити. Це була, скажімо так, винуждена міра. Ми просто хлопець їх приніс, йому дуже вони сподобались, ну і довелося з ними вживатись. Хочу сказати, що це створіння, яке повністю живе окремо від тебе. Тобі не треба з ними там якось комунікувати. Вони собі спокійно ходять по квартирі, тому що в нас ми вирішили їх не сковувати, там, не обмежувати звичайним тераріумом. Знайомтеся. Гриша, Гена і Агамка. Дорослим самцям по 5 років. Самці – 2. Живуть в ось таких скляних люкс-апартаментах, де є все, що треба у будь-яку пору року. Хлопців не можна взагалі один з одним селити, і щоб вони один одному потраплялись на очі, тому що вони одразу починається в них бійка за територію. Це 2 самця, тому ми їх розводимо завжди по кутам і ніколи їх в один тераріум не саджаємо. Поза тераріумами також немов на ринзі, тож господар у ролі рефері розводить їх по різних кутках. Та у цих життєвих перипетіях є місце і для кохання. Гриша і Агамка – сімейна пара, що ділить один тераріум. А незабаром, можливо, і батьківські обов'язки. У них виявилась така взагалі любов, вони так гарно жились. Це навіть у них вчора з'явилися перші, можливо, дітки майбутні, тому що вона відклала перші свої яєчка. Будемо дивитися, що з того вийде. А поки закохані влаштовують бразильський серіал. Сваряться, миряться і так по колу, бо темперамент приховати складно. Якщо в нього така чорна холка, і він киває головою дуже багато разів, то це означає, що він хоче якоїсь бійки і хоче показати, що на цій території він самець, він домінант. І вона може або відповісти таким самим кивком, і це буде означати, що зараз вони будуть битися за цю територію, або навпаки робити отак і максимально притискати голову до землі, і це буде означати, що вона йому має, що вона точніше згодна йому повинуватись, і вона згодна з тим, що він на цій території самець. Бути в тонусі і мати сили для захисту свого бородатим рептиліям допомагає здебільшого білок, що бігає. Ми про комах, раптом що.
Їх треба годувати один раз на два дні, там по 7 тарганів або по 5 зоофобусів. Зоофобусів треба давати менше, тому що вони дуже білкові. І якщо це, наприклад, геть маленька гама, то їй не можна їх багато давати. А потім треба вода волога, і вони її беруть з овочів. Це там морква або капуста якась. Це диво природи точно може стати кінозіркою у жанрі фантастики. Але це у майбутньому. Зараз же аксолотль на прізвисько Лунтік – улюбленець родини Панченків. Ми йшли з Манюнькою на вакцинацію, йому було 3 рочки. Ну, нас з дитинства дуже любить тварин. Нас було багато і хом'яків, ну а тут нам захотілося ящерку. Ну, і ми після вакцинації... Як не було, і прийшлось купити аксолота. Так, да, і прийшлось нам купити аксолота після вакцинації. Ми його купили, в нього не було однієї передньої лапки. Ну, якби була, ну, такий маленький відросточок, і однієї задньої. Ну, і з часом воно все відновилося. Це миле рідкісне земноводне виявлено приблизно 150 років тому у водах Мексики. Довжина амфібії може сягати 30 сантиметрів, вага – близько 300 грамів. Ну, що небезпечного може бути в цьому створінні, подумаєте ви. Але, як відомо, розмір не головне. Особливо, коли створіння за походженням хижак. Можуть навіть нападати на менших ящерок. То вони можуть собі подібних з'їдати. А так вони їдять черв'ячків, мотиль, який навіть використовують для рибалки, можна купувати живих, давати. Ми купуємо морожений. Вони регенерують, тобто вони, коли живуть в неволі, вони можуть друг друга трошки цапнути, тобто або надкусити хвостик, або лапку, коли вони борються там за їжу чи за якесь місце під сонцем. Але це ще не всі улюбленці на квадратні метри цієї квартири. Рибки, які воно з маленьким аксолотом. Юля бачить, так. Да. І тритончики, да. Хто ще в тебе є? Морська свинка, хом'як, медведь. Вона може спати, її не чуть. Тільки приходить вечір, ми повечеряли, починаємо все складати же ж в холодильник всі продукти. І тут починаються в нас співи на всю квартиру. Вона чує, що відкривається холодильник. Ночі не можна включити світ, тому що вона одразу просипається і одразу давайте мені кушати. Підтримує активну позицію щодо харчування і цей красень. Шарлі обожнює смаколики, відмінно знає команди. Дай лапу. Дай вкусняшку. Вже дав. Нині в родині Панченків 6 різних видів тварин. На цьому зупинятися не планують. Незабаром їх стане ще більше. Хочу колика. Тим часом деякі улюбленці допомагають підтримувати моральний дух і дарують позитив прямісінько в Альма-Матер. 18 років тому в учительській 32-ї гімназії оселилася трійка цих милих черепах. Запропонувала родина, вони вже втомилися виховувати таких красенів. Коли їх придбали в подарунок дитині, їх подарували 2 штучки. Вони були маленькі, ось десь такі з розміром, та, сантиметрів там 5-6 розміром були, і їх було 2. І вони поїхали відпочивати з цими черепашками до Криму. Ось. І там у судаків вони загубили. Одна черепашка вилізла з акваріуму чи з мисочки, де вона на них відпочивала, і зникла черепаха. Дитина дуже розстроїлася, вони приїхали додому і купили 2 черепаху в парк. А потім приїхали люди з Криму, які відпочивали після них, які знайшли цю черепаху і повернули у родину. Тому їх отак і залишилось 3. Найбільший – Кузя, найменша – Бусинка. Знайду назвали жемчужинкою. Умови проживання черепах схожі до агам і не потребують зайвих клопотів. У раціоні – рослинна їжа. Вони за сезон, чому кажу за сезон, бо взимку вони сплять, вони взимку не їдять. Тобто вони їдять тільки теплий період часу. То ми за сезон вони з'їдають десь 1,5 кілограма до 2, ну, в залежності від того, наскільки вони активні, корму. Ось, то на сьогодні, ну, вже почали завозити, вже є корм, а на початку війни ми вимушені були кормити і годувати кошачим кормом на основі трави. Не нехтують черепахи й правилами столового етикету. Корм їдять з ложечки. Але траплялися дні,
коли не зі своєї вини вихованці змушені були відійти від черепашої дієти. Були у нас вибори, не зачинили ми вчительську, люди тут крокували, то коли ми прийшли на утро, були здивовані, наших черепах нагодували яблуками і ковбасою. Оце зверху, їм стало жалко черепашок, тут яблука, ковбаса, я думала, не виживуть, нічого, нормально. Існує стійка, проте помилкова думка, що черепахи – дуже повільні тварини. Ці троє доводять своротнє. Особливо, коли потрапляють на волю. Щоправда, умовно. Обмежено периметром класної кімнати. Ритуалами краси і здоров'я після такої прогулянки займається Ніна Марченко. Як тепленько, я випускаю їх сюди, беру ладочки, опускаю на низ. Вони побігали, поки я поміняла воду, все зробила, чистоту, порядок там. А потім починаю їх ловити, купати і опять в акваріум садити. Лапки провіряю, щоб не було водорості, щоб не було ніякого мусора, тому що вони заносять і тоді, щоб не заболіли. Кажуть, що черепах неможливо приручити, утім свого господаря вони впізнають безпомилково. Як заходиш, вони вже бачать по костюму, який я заходжу, вони вже тарабанять, щоб ану. Бабушка, давай нам що їсти. Два рази її кусила, що я за раніше взяла з полу і її посадила, не дала догуляти, навірно. Якщо вночі ви прокинулися від звуків хропіння, не поспішайте перевіряти на міцність ребра другої половинки. У всьому треба бачити позитив. Можливо, саме зараз ви відчуваєте атмосферу сонячної Південної Америки. Важливе уточнення. Все це актуально, якщо у вас вдома мешкає справжня носуха. Її звуть Пєся. Тетя Пєся, да. По паспорту ми Пенелопа. Ну, як-то так все-таки натура взяла своє, і ми перетворилися в тетю Пєсю. Дівчинка у мене з місяця. Я її викармлювала із шприца. Молочною смесью для собак, для щенків, то вона викормлена у мене. Приїхала, на ладошки поміщала. Грайлива і водночас сором'язлива. Відмінно лазить по деревах. І не мовчить, коли щось іде не за її сценарієм. Кроме нее ж есть и другие животные в доме, и коты, и собаки. И вот этот вот свист, ее звуки, когда она там на них злится или что-то себе придумала, что там идет покушение на ее территорию, то свист такой издает определенный. За свої 10 років тітка Песя бачила чимало, як і, власне, навчилася багато чому. Свого часу разом з господаркою, у минулому повітряною гімнасткою, а зараз дресирувальницею, працювала на циркових аренах України. З власною програмою виїжджала і за кордон. В природі на сухі живуть до 8-9 років. В неволі, звісно, гораздо більше, до 20 можуть жити, а то і більше. По характеру ми, звісно, шкодники, очень-очень шкодники. От. Якщо вона живе вдома, то, звісно, її немножечко переміщення треба ограничувати і контролювати. Тому що у нас була така ситуація, що дівчинка умудрилась відкрити клеточку, в якій вона обитає, ну і пішла погуляла по квартирі. Клавіатуру на комп'ютері вона розібрала моментом. Всі клавіші були розбросані по дому. Крім шкоди і прогулянок на свіжому повітрі, тітка Песя любить добряче попоїсти. І не аби що, а справжні делікатеси. Полюбляє м'яско і жутко любимо слізняків. Об это я обнаружила совершенно случайно, когда забыла мисочку на улице. И, ну, они так наползли немножечко, а я занесла ее, поставила ей, когда кушать давала. І як будь-яка жінка, ця леді вміє бути привабливою для інших та любити себе. Відтак у щотижневій програмі догляду на чільному місці б'юті-процедури. Ми то дуже чистоплотний звірок. Ми дуже любимо теплу воду, ми дуже любимо купатися в душі. Любим шампунь, и даже можно намылиться, любим такой шампуньки в пене. Естественно, мы ее хотим попробовать на вкус. А если шампунь еще пахучий, так это обязательно. Лизнем пару раз. Ці, на перший погляд, великі хижі розбишаки можуть бути дуже ніжними з усіма членами родини. Але це можливо лише за умови цілодобової любові і турботи з боку господарів.
Любовь, только любовью. Ласка, любовью. Ну и вкусняшка. У каждого есть свой так называемый ключик. И что ты мне дала? Вот это вот большой кусочек. Моё. Не отдам. Юлія Вітряк, Максим Пономарьов, Вадим Діденко. Постфактум.